Допомагати легко. У цьому переконана героїня нашого наступного сюжету. Марія Артеменко – волонтер, яка опікується низкою дитячих будинків на Київщині. Вихідними в перервах між роботою дівчина разом із друзями втілює дитячі мрії та допомагає їм визначитися із майбутньою професією. Вони повбиралися в яскраві дощовики, щоб захиститися від фарби, яка летить звідусюди. Сьогодні ці діти – художники-абстракціоністи, намагаються зобразити картини американця Джексона Поллока. Був художник, він намалював типу, таку картину і заробив 140 мільйонів. Ми це стараємося малювати, малювати такі картини. Це дитячий будинок сімейного типу родини Міщенків. Ще 10 років тому подружжя почало втілювати в реальність свою мрію про велику сім'ю. І з кожним усиновленням вони буквально рятували цих діток від злиденного життя та навіть смерті. Так, 9 років тому від загибелі врятували маленького Сашка. Знайшли в каналізаційному люці теплотраси. От, він був маленький, йому було, як, до нас він попав, йому було 4 місяці. А до цього він 2 місяці був в лікарні. Ну, тобто його знайшли люди. Ну, нічого, слава Богу, такий мужик уже. У цій родині 13 дітей і вже 2 онуків. Вони ростуть на очах не лише батьків, але й волонтерів, які за роки стали майже членами сім'ї. Цим дітям не потрібна жалість, а потрібні навички, знання, досвід. Марічка – головний натхненник доброчинців. До діток щомісяця возить друзів та знайомих, які навчають малечу нового. Брати до рук пензля, грати на барабанах – не лише розвага для діток, але й пошук себе, кажуть волонтери. У мене є можливість поділитися тим, що я знаю. Я від цього кайфую. Це ж діти. І прививаючи їм музичну культуру, виходить, що ми зрощуємо музичну культуру у нас. Під їхньою опікою сотні дітей із 6 дитячих будинків. І часто навчати малечу доводиться елементарних речей. В дитячих будинках дуже часто діти не мають доступу до харчового блоку. Ну, тобто їм до 18 років видають їжу через віконечко, як в школі. І відповідно, коли дитина 18 років бачить, як розбивають яйце, воно падає на сковорідку і починає скверчати, для них це шок, непорозуміння. Якщо ви навчите дітей робити бутерброд або готувати якусь їжу, або зашивати, наприклад, речі, це буде великою перемогою. Марічка мріє зробити добрі справи модними. І впевнена, допомагати може кожен. Адже для цього не потрібні ані особливі навички, ані спеціальна освіта. Ольга Сас, Василь Мановщиков, новини телеканал «Інтер».